Вітаю вас, друзі. Ви на каналі Наталія Мосійчук. І сьогодні у нас розмова. Ми будемо говорити, звичайно, про війну, про Донбас. І будемо говорити про політику під час війни і про політиків під час війни. З політичним експертом Валентином Гладких і з політтехнологом Сергієм Гайдаєм. Давайте їх привітаємо. Вітаю вас, друзі. Вітаю. Я одразу хочу звернутися до наших глядачів. Заходьте на Facebook-сторінки і Сергія, і Валентина, в Instagram, і там ви можете подивитися це відео, ну і почитати багато розумних думок, які ці люди продукують. Так що давайте починати працювати. І я от хотіла б, знаєте, з чого почати? Ми за кадром говорили про те, що у нас з вами немає, друзі, тік-тока. В цьому смислі ми не просунулися, але я знаю, що наприклад, я присутня в тік-току чужими руками, що називається, руками доброжелателей, які нарізають вирвані з контексту фрази і, значить, туди встромлюють. І потім, знаєте, доводиться пояснювати людям, а що я мала на увазі, коли сказала те, а що я мала на увазі, коли сказала те. Хоча я, звичайно, ну не дуже сильно люблю пояснювати. Як на мене, якщо ви маєте критичне мислення, значить поверніться до тієї розмови і подивіться, як там насправді було. Так от, поки Збройні Сили України на фронті виконують свої завдання, та про які, що називається, от сьогоднішнього дня точно треба молитися, а не сильно обговорювати під час стрімів і на ютубах, давайте поговоримо все ж таки про політику під час війни. І от я вже спойлер зробила, хотіла б почати з того, що нещодавно накрили ботоферму. Служба безпеки України накрила, значить, відому ботоферму, яка начебто належить п'ятому президенту України Петру Олексійовичу Порошенку. І я вам скажу, друзі, по собі, коли я нещодавно дала інтерв'ю Раміні, і Раміна так сильно хвилювалася, вона каже: «Боже, буде стільки хейту, мене постійно атакують, значить, боти окремої політичної секти». І от я їй написала вчора, після того, як вийшла це інтерв'ю, я кажу: «Ну що, Раміна, ботів поменшало?» Я передивилася коментарі, і справді ботів поменшало дуже сильно. І це просто кидається в очі. Ви скажіть, можна, звичайно, кепкувати з цього приводу, та? Але я веду до того, що чи це частина політичного процесу так само, от вчорашня подія з накриття цієї ботоферми, неважливо навіть, кому вона належить. Чи означає це, що до конкретно цього епізоду дотичний, наприклад, президент, і в нього є пряма зацікавленість в тому, тому що ніхто не забутий і ніщо не забуте, та? Ну і, звичайно, хотілося б з конкретного цього прикладу щодо цієї ботоферми стрибнути на питання, а який взагалі він політичний процес під час війни? І яким би мав бути ідеальний політичний процес під час війни? От давайте з цього і почнемо. Мікрофони відкриті, тому можемо просто в режимі дискусії говорити. Я думаю, що пане Сергій, як політтехнолог, цю проблематику краще може висвітлити. А я просто додам такі загальнотеоретичні засади, бо також ну, причетний до інформаційної політики. Наталка задала не одне питання, це велике питання. Почнемо, мабуть, з ботоферми, да? Тому що ми з цього почали. Я скажу так, я, знаєте, от в футболі, хоча я не футболіст, в футболі є таке поняття опікування. Тобто, якщо є сильний гравець, то команда, проти яка грає проти команди, де є сильний гравець, назначає тих, хто буде його опікувати, щоб він не проривався до воріт, щоб йому не передавали паси і таке інше. Це називається, от там кажуть, я під час цього матчу опікую. У мене було повне відчуття, що я особисто був опікуваний штабом Петра Олексійовича Європейської солідарності, тому що я там з 2014 року числюсь в чорних-чорних списках. Знаєте, мені, наприклад, люди, які працювали на прямому, прямий, да? На прямому каналі, казали, що у нас є чорний список, там є три пункти. Чорний-чорний. Ніколи, ні за яких обставин.
Я там знаходився. Потім можна запрошувати в ефір, якщо є сильний опонент. І третє, запрошуємо в ефір чорний список, але повністю там б'ємо, подавляємо для того, щоб подавити. От я був в чорному списку, мене не можна було. Більш того, коли Євген Кисельов запросив мене декілька разів в ефір, не тільки мене, а ще декількох персон, таких як Ліщенко Сергій, який теж був в чорному списку, його відсторонили від ефіру на місяць. Був такий, мабуть, не всім помітний, але скандальчик. Так от, коли я будь-що пишу, причому мої знайомі кажуть, щоб активність під постом була велика, треба просто згадати Порошенка в будь-якому контексті. І тоді його боти прибігають і пишуть велику кількість там коментарів. Пояснюю, алгоритм Фейсбуку не бачить, що саме пишуть. Він реагує на активність, тому що якщо під постом просто є коментарі будь-які, і велика кількість, він показує твій пост значно більшої кількості користувачів Фейсбуку. Тобто, якщо чесно, вони допомагають з просуванням поста, це точно. І тому я, наприклад, рідко видаляв, тільки дуже токсичних, які просто там брешуть, причому навіть не про мене, а брешуть про яких моїх знайомих, друзів, щось таке. А так, я завжди казав, ну хай собі, вони піднімають. І от казали, що треба згадати Порошенка, і вони приходять. Я будь-який пост, як коли писав, вони все одно приходили. Тобто я був опікуваний. Що б я не написав, вони все одно про Порошенка. А, ну, наприклад, я там пишу, ну, наприклад, про квіточки на вулиці. Вони кажуть, а що, а чому не згадуєте Порошенка? І для них це робота. А, я ще не відчув, якщо чесно, поменшало їх, бо в мене все ж таки є загадка. А, з одного боку, я добре знаю, що таке бот, як працює ботоферма, скільки один райтер може обслуговувати аккаунтів. І я розрізняю, я бачу, ну, перша ознака бота, коли до вас приходить бот, це те, що в нього нема реальної аватарки. А навіть якщо там є фото якоїсь людини, воно одне і не міняється. Бо у нормальної людини, особливо якщо це дівчина, вона любить міняти свої фото в аватарці, проходить час, і в неї є активна, у нормальної людини є активна стрічка, де він щось сам пише. Боти перепощують, або взагалі нічого не мають. Є боти різних рівнів. Є такі боти, які обслуговуються вже декілька років різними райтерами, і вони вже цінні, і дійсно вони інколи виглядають як справжня людина. Але все ж таки я не можу зрозуміти, яка кількість ботів, яких замовили, а яка кількість реальних членів секти, бо я їх в житті теж бачу, членів секти, так званих органічних людей, і от зараз ми побачимо, яка кількість. Значить, якщо дійсно вірити СБУ, що більше ботоферми у Петра Олексійовича немає, значить, можна думати, що... А вони заявляли, що більше немає? Ну, Я не чула такої заяви. Ну, казали, що ботоферма дуже велика, до мільйона аккаунтів. Мені важко... Ну, знаєте, Сергій, я вам скажу, що... Ви кажете про ботів і ви кажете про навернених, та? І оці навернені люди або, ну, справді віруючі люди, та, в ідею там європейської солідарності, ну, вони існують, я не знаю, чи вони існують там в 23% чи менших, але вони існують, вони ображаються, коли... 8 не більше. Да. Вони ображаються, коли люди пишуть там бот, іди звідси, а вони кажуть, я не бот, я справді, значить, підтримую от Петра Олексійовича. Є і такі люди, ну, і треба з повагою ставитися, це їхня думка і їхнє переконання, ну, що поробиш. Ну, не так, важко ставитися до людини, яка приходить і ображає. Яка пише, це там, однозначно. Я фізичні недоліки відкидаю одразу, я кажу. Їх відрізняє це. Я знаю реальних людей, які дійсно не можуть повірити, що Петро Олексійович робив те, що він робив, те, що я знаю, що він робив. Я нагадую, що я з Петром Олексійовичем співпрацював багато, не був його членом команди, але в його компаніях я працював багато. І спілкувався з ним до 2012 року. Це відбувалося, потім ми розійшлися.
І розійшлися саме з того, що я прийняв рішення, що Петро Олексійович все ж таки людина, яка не переборола в собі отої сутності, яку інший мій знайомий Саакашвілі назвав барижничество, бариги. Тобто, причому це реальний термін. Якщо ви зайдете в Вікіпедію, то серед різних значень бариги є той, хто скуповує крадене. Тобто його активи, вони нелегітимні. Но він, я зрозумів, що він не переборов і в справжнього політика не перетворився. Бо в мене є поняття справжній політик, можливо, про це ще ми порозмовляємо. Ось, і чим далі, тим він ставав все більш, є такий термін, токсичним. І ще це від наш розбіжність у 12-му році відбулася. Але люди, які не можуть це повірити, кажуть, ну ми ж бачимо, він же зробив армію, він же за мову, він же за віру. І все, що каже пропаганда, основне моє життєве відкриття по життю, що я раніше думав, що більшість людей саме тому і люди, тому що в них є апарат мислення. Зараз я вимушений сказати, що це невеличкий процент, невеличкий відсоток людей. Більшість людей не знають і у них нема такого процесу, а це значить, що будь-яка пропаганда, будь-яке інформаційне, скажімо так, і інформаційні технології можуть їм це мислення замінити і вставити в голову все, що завгодно. Нелогічне, нереальне, фантастично вставляють. Ми бачимо, що це є в цілій країні, яка на нас напала, це є в РФ. На жаль, і у нас це є, і, на жаль, це властивість більшості людського виду. Люди, які можуть запустити в голові процес мислення, а ще є таке поняття критичного мислення, бо мислення завжди критичне, бо воно оцінює факти, воно не сприймає будь-яку інформацію на віру. Ви правильно сказали, ці люди секта, чому? Вони вірять. Вони не мислять, вони не знають, вони вірять. Вони хочуть вірити, вони хочуть в це вірити, і щоб ти їм не казав, і не показав факти. Ну а яким чином при патріоті президенті, і коли він керував СБУ, міг бути Медведчук? Він ж взагалі там не міг бути. Тут їх перерубає, і вони далі вірять, пропускаючи цей факт. Ну і так далі. Але от я хочу звернутися до Валентина. Мені, знаєте, завжди, ну дивіться, ми співіснували з цією бутафермою, якщо ми вже за неї зачепилися, та? Ну достатньо довго, ну довго співіснували, правда? І вона дошкуляла багатьом і вам, і мені. Але як тільки, я припрошую, як СБУ пояснила, значить, накрили бутоферму, та, тому що вона там отра-та-та-та-та до того, а ще до першої леді Олени Зеленської, та, от після, власне, її фотосету. І, блін, я думаю, слухайте, ну, можна було зробити раніше цей фотосет, років на 3 щонайменше, знаєте, що вони накрили цю бутоферму. Ну, ось так, мені здається. Але ну, насправді там була інша претензія. Ну, тобто яка? Ми зараз говоримо тільки про Крим. Ні, я, звичайно, насправді пожартувала, щоб ви розуміли, що я не серйозно, я про трогала. Ну, так, ні, я просто до того, що насправді, ну, з цього приводу мій добрий приятель Роман Чернишев дуже добре написав, що ну, бутафірми, в принципі, є у всіх. Ну, їх дуже багато, і це просто окремий вид бізнесу. Тобто люди створюють цих ботів, люди створюють бота-ферми, а потім ці бота-ферми вже обслуговують ну, різноманітні підряди. Тому в цьому контексті просто увагу повинна повернути інше, що через цю бота-ферму просувалися якраз меседжі російської пропаганди. Ну і російські наративи. Оце вельми показове. Ну, показовим те, що нібито біля витоків цієї бота-ферми стоїть громадянин Росії. Ну, який потім опинився чомусь якимось дивом ну, в команді Петра Олексійовича. Ну, у нього, до речі, багато таких дуже дивних персонажів з дивною біографією. Пам'ятаєте, жарт був у 2014 році, що в БПП регіоналів більше, ніж в цьому в Опоблоку. І це було насправді так. Тобто кількість регіоналів, які мали Порошенка, значно більше була, ніж в тогочасному опозиційному блоці. Ну, тобто, да, і таких персонажів дуже багато є серед робітників його, я не знаю, журналістського цеху, якщо це можна журналістикою назвати.
Да? Тобто вони всі дуже часто люблять там закидати всім іншим, хто де, що і як, але дуже часто забувають, де вони самі були, і де їхні, ну, побратими чи поплічники, з чого починали, і яка риторика лунала з їхніх вуст. Тобто про це воліють вони не говорити і не згадувати. Ну, дуже не люблять вони, коли виявляються факти, наприклад, що Петро Олексійович Порошенко підтримував Харківські угоди, до прикладу. Я завжди з цього приводу тролю своїх приятелів, які в тому таборі. Говорю, як так сталося, що в лавах однієї політичної сили опинився Порубій, який отримав кримінальне провадження за ті події, і Петро Олексійович Порошенко, який високо оцінював і палко підтримував харківські ці угоди. Ну, тобто, але люди просто воліють цього не помічати. І це є, має пояснення цілком наукове. По-перше, це когнітивний дисонанс. Ну, тобто людина не схильна визнавати свої помилки. Більше того, чим більше і частіше ви будете її тискати от такі факти, про які задав Сергій, тим сильніше вона буде пручатися. Тим сильніше стає її віра. Це те, що Тертуліан казав ще на світанку християнства. Вірою, бо абсурдно. Ну, тобто, чим більше буде таких фактів про, м'яко кажучи, причетність п'ятого президента України до вельми специфічної і вельми шкідливої для української держави, українського народу діяльності, тим міцнішою буде лишатися віра тих членів секти, які будуть серед нього лишатися. Ну, тобто, частина буде відпадати все-таки, але ті, хто лишаться, вони будуть вірити все одно. А можна питання? Тут, а от ця ботоферма, вона допомогла Петру Олексійовичу в політиці? Вона приростила, вона наростила, вона, яке її було завдання? А тут дуже важко насправді виміряти ефективність. Ну, от в чому є проблема. У мене також є дуже близька подруга, колежанка, яка писала дисертацію на тему про вимірювання впливу засобів масової інформації. Ну, тобто, насправді, для того, щоб визначити, чи є вплив, чи нема впливу, ну, треба знайти якусь методику. Ми в кращому випадку можемо там простежувати якісь там кореляції. Ну, але я, і це, мабуть, зараз політтехнологи мене розірвуть, і журналісти так само, схильний думати, що цей вплив серйозно перебільшений. Але ніхто ніколи це ж не визнає, да, бо інакше це означає розписатися в тому, що ви мені платите гроші за те, що в результаті не дає вам очікуваних якихось наслідків. Тут просто ще дуже важливий момент. Я пам'ятаю, як теж мої друзі з деяких каналів, да, порошенківських, ну не порошенківських, вже розказують, у нас ростуть рейтинги, у нас ростуть рейтинги. Я говорю, рейтинги каналу чи рейтинги політичної сили? І треба зрозуміти, що чомусь дивним чином рейтинг зростання каналу ж не конвертувався у зростання рейтингу політичної сили. На чого я роблю висновок, що це не є аж настільки, ну, дієвим механізмом. Але сказати, що він є недієвим, також не можна. По-перше, це є точкою зборки. Ну, тобто це той храм, який відвідують оці от віряни. Секти Святого Петра або будь-якого іншого політика. Я ж повторюся, що це практика, яка використовується не лише, ну, однією політичною силою. Більше того, я схильний думати, що ботаферми – це такий своєрідний нейтральний носій, бо їх створювати під конкретний проект дуже дорого. Ну, дешевше на субподряді використовувати вже створені ці ботаферми. І, ну, саме по собі, ну да, і це, до речі, глобальна проблема. Це ж не тільки в Україні ведеться з цим боротьба. Нас просто зараз, ну, дивіться, Валентин, мені дуже присутні. Це у всьому світі відбувається. Ботаферми – це насправді шкідлива річ. Чому? Тому що це якраз поширюються всі деструктивні меседжі, які відбуваються по суті анонімно. Ну, згадаємо історію з дівчинкою Лізою в Німеччині, да, яку нібито зґвалтували мігранти. Ну, як це підхопили і розганяли, ну, ці ботаферми проросійські в інформаційному просторі, а потім ще й в канали. Більше того, ці ботаферми використовуються для різноманітних інформаційних вкидів. Спочатку це потрапляє в ботаферми як анонімне джерело, а потім з ботаферм це потрапляє вже кудись в засоби масової інформації. Там з таким посиланням, от як там сказали у Фейсбуці, чи там ще десь, і починається вже посилання. Це таке відбілювання, якщо хочете, ну, цих от всіх вкидів. Тобто це є просто одним з елементів загальної стратегії. Тобто сказати само по собі, що ботаферма там працює дуже ефективно, ні. Але як інструмент загальної інформаційної політики, безумовно, вона є необхідним складником, без якого вся ця система буде просто руйнуватися і не функціонувати. А що стосується там оцих деструктивних, я як енергетичний вампір кайфую, коли до мене.
кудись приходять ці, я не знаю, як їх назвати, да, і щось починає там свою вакханалію. Я реально кайфую від цього. Мені приємно. Це означає, що я не лишив їх байдужими. Це означає, що я таки, ну, натиснув туди, куди було треба натиснути. Що якраз їхня реакція і є якраз свідченням того, що їх це зачепляє. Тобто, от як пан Сергій каже, що він там був чорному списку, а я думаю, що ще одна четверта зірочка була. Ну, і це нормально. Я від цього реально кайфую. Ну, тому що це означає, що вони усвідомлюють, да, що не варто за навіть сильними супротивниками ставити, бо нема таких сильних супротивників. Ну, але це предмет іншої дискусії. Да, тому... але все рівно, от те, що робили ці бета-ферми, та от найбільше зло. От, та вони булили людей, які не підтримували їхню точку зору, та були опозиціонерами по відношенню до них, а не до якоїсь ідеї, до них, власне. Ну, і друге, вони розводили, звісно, срачі, страшенні срачі в суспільстві. Це, знаєте, коли, от ви про дівчинку Лізу згадали, а я згадала, що в Німеччині, ну, це не було аж такою новиною, наприклад, як це рознеслося по наших пабліках і обговорювалося в нашому суспільстві. І я зрозуміла, чому, тому що у них акаунти прив'язані до телефонних номерів, а телефонні номери вони отримують все ж таки, вибачте, на... номер на рило, та? Скажімо так, грубо, і все. І ти не купиш собі багато номерів, та? І ти не можеш писати гадості з якогось невідомого акаунту і так далі. От в результаті Ліза, що називається, не злетіла в Німеччині, якщо говорити про Лізу. Є ще один нюанс, що це анонімність, вона якраз і дозволяє людям робити все те, що вони роблять, з того, що вони б ніколи не зробили, позбавлені цієї анонімності. Тут, до речі, ще є один нюанс, що боти, насправді ж, ми не хибно розуміємо це поняття, боти – це автоматизовані аккаунти. Ну, тобто, це ті люди, за якими можуть навіть не стояти реальні райтери. Тобто, це просто їх вкидають, і вони погнали по мережі працювати. Є оті боти, які дорожчі, про які пан Сергій сказав, це дійсно ті, ну, грубо кажучи, аккаунти, за якими стоять реальні райтери, якісь реальні куратори, там, хто створює цей контент. І є дуже високоякісні тривалі боти, яких дуже класний набір друзів, ну, які також це не є реальною фігурою, не є реальною людиною, але за великим рахунком це можна вважатися віртуальною особистістю. Тому в світі на сьогоднішній день основну боротьбу якраз ведуть з автоматизованими оцими ботами. Тому тут треба розрізняти. Коли ми говоримо про рахабот, ми ж не завжди маємо на увазі бота. Причому бота як в першому, так і в другому розумінні цього слова. Ми маємо на увазі, в принципі, люта людина, яка є, ну, вірянином цієї секти, я не знаю, Святого Петра. Ну, але такі люди є серед всіх. Тобто я навіть, знаєте, не хочу сказати, що це якийсь такий специфічний феномен. Інша справа, що мені дуже дивно, як можна було перетворити політичну партію, ну, в політичну таку деструктивну абсолютно секту. Це мені цікаво. Тобто люди не розуміють, що так, в такий спосіб вони гарантовано збережуть собі якусь кількість прихильників. Але вони мають також усвідомлювати, що вони ніколи не вийдуть за межі цього світоглядного гетто, яке вони сьогодні створюють. Оце також треба розуміти. І треба розуміти, що абсурдність меседжів – це є тим от водорозділом, коли вони розділяють своїх і чужих. Тобто свої – це ті, хто готовий прийняти будь-яку маячню. От якщо чим абсурднішу тезу я скажу, і якщо ви її приймаєте, то це наші. Якщо ви починаєтеся вже хитатися, ну, то все, такі нам вже не потрібні. І це є велика проблема. Тобто вони зараз будують на ексклюзивності. Чому проблема цей деструктивний? Чому я кажу, що вони є деструктивним елементом? Бо вони хочуть побудувати ексклюзивну Україну. Вони постійно виключають з українства, з України, якісь соціальні групи. Причому докотилося до того, що єдиним критерієм моєї моральної чесноти, інтелектуальних чеснот, громадянських чеснот є ставлення до Петра Олексійовича Порошенка. Ну, мені здається, що це трошки, ну, деструктивно, так? І я засуджую не тільки їх, я будь-яку іншу політичну. Валентин, оце дуже цікава тема. Це дуже цікава тема. Я навіть боюся, знаєте, що ми, почавши її, знову зробимо оце воскресіння і третє, що називається, пришестя барахаботів. Не зробимо, тому що вони ж не в вакуумі, вони в реальному суспільстві живуть. Ну так, да, їхня ця секта і далі може там побіснувати, можуть мені коментар написати. Я покайфую, знаєш, кажу, що не даремно провів час.
Ну, але це дуже дивне вони явище. На засадах просто не можуть. Це дивне тобто явище, яке розуміти, ж, що мені здається, буде. Що його треба вивчати. От ви сказали, що вони роблять суспільство за на правилі виключення певних прошарків, та? І тільки на одному, як ви сказали, критерії, та? На критерії любові ні, там багато і приязного вони ставлення просто, до вони починають Порошенка. здалеку. Тобто вони говорять там ти за українською чи проти української, ти там за мінські домовленості, проти мінських домовленостей. Ну це коли ми говоримо тоді, в той час. Ти там за цей закон про особливий статус місцевого самоврядування в ОРДЛО, чи ти проти цього закону. Простіше кажучи, ти за ті програмні положення, які сповідується політична сила, чи ні. Якщо, борони Боже, ти дозволяєш собі критикувати бодай один пункт цієї політичної програми, то ти вже все агент Кремля, деструктивний елемент, цинічний Бандера в крайньому разі. Ну давайте не будемо забувати, що Петро Олексійович Порошенко в 2019 році договорився до того, що у нас всі політики проросійські і антиукраїнські кремньо. Всі виключно, всі, розумієте, в чому справа? Ну далі постійно це їхня риторика улюблена про те, що всі, хто не підтримує Петра Олексійовича Порошенка, це продажні якісь там політологи, журналісти там і тому подібні речі, що безкоштовно люблять лише Петра Олексійовича Порошенка. Але чому всі, хто любив Петра Олексійовича Порошенка, на всі ефіри приїжджали на кращих тачках? Ну, мабуть, безкоштовно, да, вони все це, коротше, отримували. Тому це друга теза. Але зрештою, от чим більше ти можеш сказати, так, я поділяю гасла армія, віра, мова. Я повністю поділяю цю програму. Але просто я не вірю в те, що Петро Олексійович Порошенка є тим, хто це гасло може реалізувати. Що тоді? І тоді все одно виявляється, що ні. Все, ти маєш до всіх цих політичних пунктів додати ще любов до Петра Олексійовича Порошенка. Або він, або ніхто. І це гранична ексклюзивність. Все. Тобто всі ті, хто не підтримують їхнього культу цього супер-святого Петра, вони всі є ворогами і зрадниками. І є ще один важливий нюанс, про який я також не сказав. Не треба плутати політичних опонентів. Да? Тобто це нормальний процес, ми всі різні, у нас демократія. Але те, що вони робили, вони стигматизували всіх політичних опонентів. Ті є злочинцями, ті є зрадниками, ті є агентами Кремля. Причому перетворили вони фразу «агент Кремля» і «рука Кремля» перетворили на ефемізм, позбавлений будь-якого реального змісту. Ну тому що цим поняттям окреслювалося величезне коло феноменів, що, до речі, ускладнювало розуміння. Як поняття про російськості, так і, власне кажучи, рука Кремля. То все, що ми не можемо розкрити або не хочемо розкрити, це рука Кремля. Це нібито алібі таке. Оце є Сергій проблема. Зараз говорить Сергій, ставлення Валентин... до опонентів. Правильно, ви коли говорите, пан Сергій не може включитися, тому що булькотить і нічого не чути. Нам треба якось зрозуміти, як нам підключатися в дискусію. Так, але я хотіла б сказати, от дивіться, ми так багато присвятили зараз Ботафермі і Петру Олексійовичу особисто, та? Ну це означає, що у нас є, я перепрошую, що ну, я вимушена прийти до такого висновку, що у нас є, ну так чи інакше, але два політика. У нас є нині діючий президент, правильно, і його опонент Порошенко. Чи може я помиляюся? Чи може в мене хибне уявлення через, знову ж таки, те, що я ну теж так підживаю в певній бульбашці, та, і те, не що ви дивлюся? Сказали, це якраз є свідченням того, що вони досягають певних цілей. Тобто вони ви думаєте, люди інакше Порошенка? Думають? Як опонента чинному президенту, що нібито вони є конкурентами. Але це нагадує мені чемпіонат України там початку незалежності, коли на першому місці київське «Динамо», потім 20 очок розриву, і на другому місці донецький «Шахтар». Ну і всі говорили, о, донецький «Шахтар» – це конкурент київського «Динамо». Причому відстань між донецьким «Шахтарем», який був на другому місці, з першим місцем київським «Динамо» було 20 очок. А з командою, яка була на третьому місці, було 4 очки різниці. Ну так кому конкурент був донецький «Шахтар» в той час? Київському «Динамо», від якого він відставав за підсумками сезону на 20 пунктів? Чи від тієї команди, яка була на третьому місці чи на четвертому місці, від яких він відставав на 3, там, 4, 5 очок? Тому я повторюся, що на сьогоднішній день Порошенко не є конкурентом Зеленського. І це теза, яка їх найбільше вибільшує. Коли вони це чують, вони казяться. Тому що їм байдуже, вони хочуть позиціонувати Порошенка лідер опозиції. А чого це він лідер опозиції? Коли найчисельнішою фракцією опозиційною в парламенті, ну до війни, була фракція Бойка. Ну вони набрали другу кількість голосів.
Ну, я не думаю, що Тимошенко вважає Порошенка лідером опозиції. Ну, є різні опозиції. Є Бойко в опозиції, є Тимошенко в опозиції, є Голос в опозиції, зрештою. Ну, тобто, чому Порошенко так, який у нас... вирішив, хорошо, що він був опозиційний політик? Ну, от дивіться, невже у нас політичний... Не підтверджувалося це нічим. Невже у нас політичний процес зосереджується на там вскритій ботафермі та на тому, що на початку Зеленський всіх зібрав і сказав, давайте біля водопою під час війни не гризти один одного, через два тижні ця домовленість зірвалася, ми побачили вже там перші фотосесії з автоматом на Ірпінському мосту, на переходах, там хто там був, суперечки з поліцією, коли давали повістки колишнім народним депутатам. Ми оце все вже побачили. Невже у нас політичний процес під час війни от наповнений такими епізодами? І вони, ну, для мене абсолютно ганебні якісь епізоди. Невже у нас така політика? І якою вона, те, з чого я почала, і якою має бути політика під час війни для того, щоб вона нас зміцнила? Ну, дивіться, зараз наступ іде, зараз хлопці... там вижимають з себе останні сили і в Пісках, і на Херсонському напрямку. Зараз там рубілова страшне почнеться, розумієте? І якщо суспільство і політики не підтримують злагодженістю якоюсь, та, і я перепрошую позитивним конформізмом стосовно того, що відбувається в державі, ну, мені здається, що їм там дуже тяжко буде, коли тут такі срачі. От якою має бути політика зараз? Так нема, ну, якщо в умовах, у нас демократичний політичний режим. Ну, але зараз у нас є правовий режим воєнного часу, який на законах, на законних підставах обмежує певні конституційні права і свободи громадян України. Повторюся, на законних підставах. Ну, більше того, він навіть сьогодні перебуває у нас в такому лайтовому варіанті. Тобто, за великим рахунком, не використовуються всі ті інструменти, які надаються цим правовим режимом. Ну, так. І безумовно треба зрозуміти, що деякі політики, вони займають відверто деструктивну позицію. Причому ця деструктивність полягає не в тому, що вони йдуть фотографуються і намагаються там піаритися, бо з ними це, як то кажуть, їхній особливий вибір. А от коли вони починають через свої ботафірми, і це також зазначалося, да, в цих заяві СБУ, починали прокачувати, наприклад, тези про те, що є певний розкол, да, у між політичним командуванням, політичним керівництвом України і військовим командуванням. Що є нібито якийсь конфлікт між Залужним і Верховним Головнокомандуючим, що нібито саме через якусь неправильну позицію Верховного Головнокомандуюча Збройні Сили України не здатні або їм не дають можливості виконати якісь військові задачі. Ну, це не є деструктивним. Далі наступна теза, яку починають прокачувати. Вона вже також не нова в українському інформаційному просторі, про те, що українська держава зрадила і забула про своїх військовополонених, що не докладає достатньої кількості зусиль для того, щоб їх визволити з полону. Ну, це, я думаю, що ви всі це помічали вже у себе в Фейсбуці. Все це вже несеться повним ходом. Ну, да. Тобто, оце є проблема. Тобто, люди на сьогоднішній день думають не про те, яким буде майбутнє української держави. Вони будуть про те, яким буде їхнє майбутнє в українській державі після перемоги. І вони не розуміють, що надто переймаючись цією проблематикою, вони ставлять під сумнів принцип майбутнє української держави. От в чому проблема. А не в тому, що там вони де фотографуються зі своїми автоматами. Реально вони смішні, кумедні, це вже перетворився на окремий жар, жанр тролінг цих персонажів, які там в чистих чобітках стоять десь прямо от, в окопі, розказує, як він там захищає неньку Україну. Бо ми працюємо, Петро Олексійович Порошенко стоїть на фоні якоїсь реактивної системи залпового вогню. Ми працюємо. Слухайте, ну це не може у будь-якої притомної людини викликати ніяких емоцій, окрім якого гриди. Сергію, як поєднати війну, демократію і політичне суспільство? Дивіться, це важке питання дуже, але я згоден в чому. Політичний процес в умовах військового часу повинен зупинятися, і це нормально. Тому що так чи інакше саме влада, діюча влада повинна займатися основною проблемою, яка в нас є, це безпека країни,
Це керування військовими діями. У нас президент по конституції верховний головнокомандувач. Від нього це залежить. І тому, звичайно, стан військового часу накладає деякі обмеження на політичний демократичний процес. Я завжди казав, починаючи з 2014 року, коли бачив, як в країні діє Медведчук, його партія, всі ці канали, які йому Петро Олексійович передав, віджав у власників і передав в користування команді Медведчука, і казав, ви можете собі уявити, що під час Другої світової війни в Британії виходила б нацистська газета, тому що Британія у нас демократична країна. Ну, в Радянському Союзі, звичайно, такого взагалі не могло би бути, але навіть в Британії це було неможливо. Тому, звичайно, заборони повинні бути, і заборони свободи слова, не все можна казати і не все можна публікувати. Ну і, звичайно, якщо у вас нема свободи слова, то і політичний процес не може йти, тому що політична конкуренція в умовах не свободи слова, вона, ну, не буде ефективною. З одного боку, але з іншого боку, влада повинна пам'ятати, що війна не дає право діяти владі поза межами законних прав і свобод людей. Більш того, це дуже актуально сьогодні для України. Ми тому і не Росія, ми тому і захищаємо цю країну, що в нас значно більше прав і свобод, ніж в Росії. Перетворюватися завдяки Росії, завдяки російській агресії у Росії номер два, тільки маленьку, ну, це не дуже правильно, тому що сама мотивація бійців на фронті, вони захищають себе, своїх товаришів, близьких, але й свободу, і таку країну, яка у нас склалася. Країну, де є політична конкуренція, де ми міняємо шостого, де ми змінили п'ятого президента на шостого, а у них є тільки один авторитарний, авторитарна людина, і нема процесу виборів, а в нас є. Тому саме президент, я вважаю, як гарант Конституції, повинен ще, скажу парадокс, зробити так, щоб якийсь політичний процес все ж таки відбувався. Не токсичний, не шкідливий для країни, але відбувався, щоб показувати, що оця свобода, яка наслідком якої є політична конкуренція і свобода слова, і захист прав і свобод простого громадянина в країні є, щоб було що захищати. Ми тому і сильні. Причому це ж українська ментальна традиція. Ми ж навіть під час, от коли український етнос складався, це козацький етнос, у часи там Богдана Хмельницького ми ставали саме такими, як ми зараз є, ми пам'ятаємо, гетьмани вибирали, але гетьманів і скидували, коли були незадоволені тим, що вони роблять. На жаль, от не хочу більше згадувати про Петра Олексійовича, підтримую все, що сказав Валентин. Тут я повністю згоден з кожним словом його характеристики і навіть нічого там прокоментувати, тому що все точно сказано. Єдине, що колись, коли він програв вибори, і я все одно його сильно критикував, мені казали, ну залиш же Петра Олексійовича, його немає, він вже програв. Ти все зробив на виборах, щоб він не став. А, скажімо так, не вийшов на другий термін президентства. А я казав, ні, він нікуди не дівся. Він активно діє, поки він не понесе політичної відповідальності за все, що він робив. А там є, на мою думку, ознаки саме державної зради під час війни. У нас в країні все буде погано. А от зараз я дійсно, ну, не хочу його згадувати. Знаєте, що я відмічаю? Що відношення до Петра Олексійовича навіть у його опонентів тепер вже не ненависть і злість, а іронія. Ми з нього кипуємо. Оці всі фоточки. Єдине, з чим не згоден, Валентин сказав, що в позиції «Голос». На жаль, Кіра Рудик, ставши публічником Петра Олексійовича, просто вбила «Голос». Його немає. От, на даний момент цього політичного проєкту немає. Але над ним, ну, це всі персонажі для кипкування. До нього вже тепер іронічно відносяться, і дійсно навіть порохоботи справжні, ті, які реально існують, у них тепер є навіть такий захист. Ну, я не порохобот, не треба мене називати. У мене є питання до Петра Олексійовича, а далі теза і методичка його партії. Починає викладатися. Так от. Але повертаюся, у них ще є така річ. От мені постійно порохоботи закидають,
Ну ви ж привели до влади Зеленського. У них нема розуміння, що якщо ти критикував Петра Олексійовича, це не значить, що ти любиш і в тебе очільником, вони так називають, очільником, лідером є Зеленський. Я критикую Зеленського не менше, ніж Петра Олексійовича. Є за що? По-різному, у них різні гріхи. І взагалі я вважаю, що свідомий громадянин постійно повинен до влади відноситися критично. Тоді влада собі не дозволяє бути неефективною, не дозволяє узурпувати цю владу. На жаль, от дивіться, коли я був в теробороні, вимушений був бути в теробороні, коли війська стояли біля мого дому під Києвом, то, звичайно, в мене навіть і думки не було критикувати пана Зеленського. Я розумів, що якщо він залишився на Банковій, якщо він керує нашою безпекою, то все, що я повинен робити, це його підтримувати, а на своєму місці робити все, щоб ворог, ну, допомагати армії, ворог був переможений. Зараз ситуація змінилася, ворога відкинули на фронти, Київ зажив більш-менш звичним життям, більшість України, так, війна, так, економічна криза, так, гинуть наші друзі, знайомі. Прилітають ракети, вбивають мирних громадян, жінок, дітей. Все це існує. Але Зеленський повинен зрозуміти, що навіть військовий час, коли він при владі, не дає йому права робити все, що завгодно. Укази про громадянство, які він відмінив, неважно від яких персон. Я тут згоден з паном Друзенко Геннадієм, який моїм товаришем, якщо знаєте. Він, наприклад, не підтримав листа на підтримку Геннадія Корбана. Я підтримав, я записався, тому що я до Геннадія Корбана відношусь як до товариша і для людини, яка корисна сьогодні для нашої країни. Але він не підтримав, і я з ним згоден. Чому? Він сказав, не може громадянство даватися людині за те, що в нього є заслуги перед країною чи ні. Будь-яка людина, яка народилася в Україні, має право на громадянство. Якщо у закона до нього є питання у влади, його можна заарештовувати, давати підозру, його можна судити, але полишити громадянство можна людину тільки за двох підстав. Перше, якщо він отримав громадянство не в праведний спосіб, не в законний спосіб, тоді да. І якщо сама людина каже, я хочу відмовитися від вашого громадянства. Всі інші способи заборонені Конституцією і законом про громадянство. Але коли влада навіть під час війни порушує ці закони, чи порушує нашу Конституцію, чи діє неправомірно, ну будемо чесними, сьогодні взагалі з демократією у нас є проблема. Нема фігур, нема незалежних гілок влади. Інколи бувають навіть проблеми з свободою слова. Я зараз не кажу про військову цензуру, яка повинна бути, чи про пропаганду ворога. Інколи просто тому, що владі щось не подобається, тому що її справедливо критикують, а вона не готова чути. І отут от пан Зеленський повинен пам'ятати, що дуже багато в історії влад, монархій, правління, які були підтримані на початку будь-якої війни, я нагадую, Перша світова війна в Російській імперії на Дворцову площу вийшла велика кількість людей, які ставали на коліна, коли цар Микола ІІ вийшов на балкон і казали, давайте виженемо цих німців, змінили там назву Петроград, Петербург став Петроградом, був такий патріотичний підйом. Те ж саме відбувалося в Германії, яка оголосила війну і також підтримувала кайзера. У всіх країнах добровольці записувалися в лави військ, щоб воювати і перемогти ворога. Але вже через декілька років, коли на фронті не було перемог, коли в країні ставало погано з економікою, почалися революції, почалися бунти. І це для країни дуже, скажімо так, процес, якого не повинно бути. Тому владі треба пам'ятати, да, люди її підтримують, да, люди мають мотивацію захищати свій дім, але і вона повинна розуміти, що вона не може робити все, що завгодно, щоб не втратити цю підтримку. І коли порохоботи, вибачте, знову про них, реальні мені казали, ну от знаєш,
ти же критикував Порошенка, значить ти допомагав Зеленському. І ти винний, що тепер у нас Зеленський, вони ще ж не люблять Зеленського, вони ж його ненавидять просто за факт того, що він існує. А не тому, що в них є конструктивна критика до будь-яких його дій. Тому що я можу сказати, ну от дивіться, і у Петра Олексійовича є плюси і мінуси. На жаль, я вважаю, що його мінуси значно переважують його плюси. І от зараз він в плюсі. Знаєте чому? Тому що іміджево ми його кіпкуємо, а він змушений надсилати на фронт вже за гроші свого фонду техніку, машини, ну і хай надсилається правильно. От я особисто тільки закінчив збір на пікап для 95-ї десантно-штурмової, але я як людина зібрав на один пікап. Ледь-ледь друзі допомогли, а він може собі дозволити десятками їх гнати, хай це робить, це плюс. І у Зеленського так, в нього є плюси, я чесно скажу, які плюси є, ну як мінімум два величезних плюса є. Люди, офіцери, яким довіряють, кажуть, що з Зеленським все ж таки кадрово, ті, хто керують нашою армією, прийшли значно кращі кадри. Тобто Залужний, його не можна порівняти ні з Галатеєм, ні з радянським генералом. З Мужанком. Муженком. І Тараном теж. Да, звичайно, добрий мій знайомий, де я був причетний до початку його політичної кар'єри, Олексій Рєзніков, ну значно краще Тарана, тут я вимушений сказати, ну як мінімум значно фаховий, більш фаховий. Це не значить, що нема помилок. Вони є завжди. Оце плюс, і я скажу чесно, от якщо Петро Олексійович казав, що він фаховий дипломат, це правда. Він був міністром іноземних справ, він закінчував Київський інститут міжнародних відносин, то на цій ниві Зеленський зробив те, що не робив жодний президент України. Він став впливовою людиною, і суб'єктність України значно зросла. Так, війна допомогла, як то кажуть, в цьому процесі, але він це зробив, і його властивості, будемо так, шоумена, тут допомогли. Тому що його звернення до світу, до політиків світу, до парламентів мали величезний ефект і мають величезний ефект. От я зараз опікуюся компанією, як професіонал, який називається «Геть Росію з ООН». Ну, всі кажуть, це фантастично, це ніколи не буде. Ми зараз збираємо підписи під петицію, треба мільйон підписів, поки що завершується перша сотня підписів, неважливо. І я кажу своїм, скажімо так, однодумцям, які займаються цією компанією, що якщо цю компанію підтримує Зеленський, ми не мільйон, ми зберемо декілька мільйонів, як мінімум, українських голосів і ще іноземців, тому що сьогодні Зеленського знають у всьому світі, і він, мабуть, один із найбільш впливовіших політиків. Це його величезний плюс. Але це не значить, що він робить помилок. Не можна було робити, скажімо так, не можна було емоційно нищити своїх конкурентів чи людей, які його критикували, особливо коли Конституція тебе забороняє, вона каже, що ти повинен захищати громадянство і права, а ти так взяв і відмінив громадянство, і це неправильно. Тому тут так, процес політичний йде, але війна дуже його коригує. Дуже по-іншому треба ставитися до цього процесу. Сергію, а оця петиція, вона вже десь готова, є на неї посилання? Якщо ви хочете допомогти нашій петиції, то, по-перше, я і Валентина, і вас запрошую знятися в невеличкому ролики. Вже ми, мабуть, людей 15 зняли, які такі ломи, знаєте. Ну, тобто, лідери... О, це російською, вибачте. Лідер, це називається воно зараз такою термінологічно. Ліди. Як? Валентин, як називається? Як правильно українською називати ломи? Ліди. Ну, це, ну, тобто, лом – це лідер, карта з російською, ліди – це з англійською. Ну, тобто, я лідер, називаю ліди, зазвичай. Інфлюенсори інколи кажуть. Я, знаєте, якось в Одесі був на конференції, зайшов в ліфт, а там така молода пара і так дуже прискіпливо на мене дивляться. Я думаю, що ж в мене не так? Вони кажуть, ви гайдай? Я кажу, так, ви наш інфлюенсор, ми ваші фоловери.
Так, я став вчити. Поговорив. Я до того, що якщо є посилання на цю петицію, ми б розмістили під нашим відео, і, ну, принаймні, знаєте, от у мене 300 тисяч майже вже фоловерів, як ви кажете, я б звернулася, і люди... Ну, багато хто каже, нічого не може бути, не можна виключити Росію з ООН. Я кажу, ну треба... Так, це правда, так і кажуть. Почати цей процес, і цей процес правильний. Ну, зв'яжемося після ефіру, і я дам посилання. Це сайт... Добре. Да. Ну, є таке. Ну, у нас і, ви його знайдете під, і ви його знайдете під відео, добре, друзі, і можете підписатися. Ну, святе діло, я вважаю. Ми от минулого ефіру, коли говорили з Олегом Ждановим, теж просили глядачів підписатися під петицію за урівняння в матеріальних правах добровольців, які пішли на фронт, і бійців Збройних сил України. І люди теж активно підписуються, і я вдячна кожному, хто виділив, ну, цю хвилину і поставив свій, так би мовити, електронний підпис. Друзі, переходимо на тонкий лід. От дивіться, я пожартувала з приводу Олени Зеленської, та й ботоферми закрили, але є ще одна людина, яким, ну, достатньо, який достатньо дошкуляє і те, про що ми говорили, ботоферми, та і власне, власне інакомислячі, та не так, як він це бачить, робить і так далі. Хоча, знову ж таки, ця людина, ну, достатньо, знаєте, мовчить і реакції не виявляє. Ви ще не знаєте, про кого я? І реакції не виявляє, а тільки, значить, навколо нього пилюка здіймається, причому пилюка здіймається і в Вашингтоні вже так само. Ще не знаєте, про кого я? Я, та Єрмак це, слухайте, я вам, знаєте, розкажу, що ну, людина, яка так завжди мовчки стоїть десь недалеко від президента, та викликає полярні емоції, в декого навіть біполярні емоції, але я вам розкажу одну історію. Колись ми прийшли на Офрек, і говорили, ну, начебто збиралися на Офрек до глави адміністрації Андрія Богдана. От, але потім сказали, що завітає президент теж до журналістів. А це був тільки початок терміну Зеленського. І, значить, прийшов Андрій Богдан з там Юрій Костюк, здається, був, не пам'ятаю, Федорів. Ну, от от ця от млада реформатор, млада команда, та от зібралася і сіли так в торці столу. І Богдан почав щось розповідати, сміятися і тим журналістами. От, і потім заходить президент, і я нагадую, це був тільки початок його президентського терміну. Пам'ятаєте, які вони всі були? Веселі, завзяті, країну змінимо і так далі. І Володимир Олександрович так опирається на плечі Богдана. От, а Богдан продовжує говорити, ніби, значить, там президент не зайшов. Він опирається на плечі Богдана, значить, постояв декілька хвилин, поки Богдан продовжує говорити, а потім так стілець так раз нахилив, Богдан так оп, сунувся, він каже: "Це моє місце, вставай". І я вам скажу, що такий був момент, його одразу всі відзначили в себе галочками, і президент сів на місце Богдана, в смислі, Богдан став президент, посів своє місце, правильніше буде так сказати. Я маю на увазі те, що така багатозначна фраза і такий безславний кінець Богдана був, і мені от цікаво, ви як люди, які бачили там різні офіси президента, різні адміністрації президента, секретаріати президента, та якими можуть бути, якими може бути розвиток стосунків між президентом і главою його офісу, от з урахуванням того, що ми вже знаємо, з урахуванням тієї роботи, яку Єрмак безумовно робить, з урахуванням тих скандалів, які виникають навколо Єрмака або продукуються навколо Єрмака? Так, може, є? Якщо дуже коротко і лаконічно відповісти на ваше запитання, то хто знає прізвище керівника апарату Верховної Ради України? Я впевнений, що мало хто, ви просто професіонал. Хто знає, наприклад, навіть міністр кабінету міністрів? Ну, тобто це ті люди, які відповідають за організацію роботи
цих установ. Тобто, насправді, Єрмак – це людина, яка керує Офісом Президента. Офіс Президента – це установа або інструмент, який повинен забезпечити Президента України належні умови для виконання ним його конституційних обов'язків і все. Тобто, якщо ми задоволені тим, як Президент України виконує свої конституційні обов'язки, це означає, що ми задоволені і роботою його Офісу. Ну, тобто не може бути так, що президент ок, а офіс погано працює. Ну, це є реальна, ну, рафінована маячня. Типа команда дає класні результати, але футболісти погані. Ну, що на табло? Тому в цьому контексті я думаю, що, ну, якщо ми можемо поставити тим результатам, які на сьогоднішній день демонструються президентам, задовільну оцінку, хоча б задовільно, то це означає, що задовільну оцінку отримують і ті люди, які забезпечують йому, ну, власне кажучи, його роботу. Це один момент. Другий момент. Ми вже говорили про те, що на сьогоднішній день, так, Зеленський подобається, це не подобається комусь, але дійсно має величезний рівень підтримки. Причому не лише в межах українського суспільства, але і в міжнародних масштабах. Тому зрозуміло, що йти на нього в лобову атаку – це абсолютно безглуздо. Тому так, для того, щоб якось підважити його позиції, використовуються такі от атаки на його оточення. Ну, простіше кажучи, на членів його команди. Ну, політика – це командний вид спорту. Ну, якщо ви бачите в команді суперників, от пан Сергій говорив, да, про те, як персонально грають захисники, да, з окремими гравцями опонента, ну, такі в НХЛ, такі люди, які називаються тавгаї, ну, мета яких це або охороняти своїх провідних гравців, щоб їх не покалічили і не вивели з ладу гравці суперника, або навпаки виводити провідних гравців команди суперника з ладу. Ну, те відбувається саме і в політиці, коли намагаються вибити найбільш сильних гравців з команди суперників. Я навіть на початку війни писав такий пост про з історії середньовічної Японії. Ну, коли там Ода Набунага, да, тобто починав об'єднувати Японію, то вони там стикнулися з одним кланом. І в цьому клані були три дуже потужних, ну, васала, ну, на яких, по суті, все трималося. І от вони намагалися їх перекупити. Докладали величезних зусиль, як би їх перекупити. І от, а ті ні, ті зберігали вірність своєму суверену. І тоді вони, знаєте, з яким способом пішли? Вони почали поширювати чутки, що ці васали вже прийняли пропозицію Оди Набунага і вже перейшли на його сторону. Тобто фактично вже зрадили свого суверена. Ну і да, ці чутки поширювалися, дійшли до вух їхнього суверена. Ну і зрештою дійсно у цих васалів не лишилося іншого вибору, окрім як дійсно лишити свого суверена і перейти на бік фактично супротивника. Тобто це приклад, як хитрощами можна досягати певних цілей. Тому да, ну, опоненти Зеленського роблять все можливе для того, щоб вибивати з його команди, ну, тих людей, разом з які посилюють його роботу. Ну і це цілком логічно. Тобто так, ну, політика функціонує не тільки в Україні, не тільки при Зеленському. Так було, є, і я впевнений, так буде. І тому, ну, всі ці чутки поставлять завтра мене, ну, будуть мене дискредитувати. Ну, поставлять пана Сергія і про нього будуть розказувати такі, ну, небувальщини, що ми всі жахнемося. Вас, пані Наталя, поставлять, ми дізнаємося також про вас стільки нового і цікавого, що ви самі будете здивованими. Ну, це всі ті... Я буду обов'язково читати. Ну, це продукується інформаційними, медійними інструментами. І зруйнувати їх можна також лише медійними інструментами. Тобто ви тут зіткнення віртуального світу з реальністю не відбувається. Тобто ви можете в реальному світі бути одним, але в інформаційному полі вас завжди будуть висвітлювати і демонструвати. Це зрозуміло. Дивіться, я ось про що. Ну, так чи інакше, ну, дивіться, ви, очевидно, і самі себе відносите до проактивної частини суспільства. Є там Віталій Шабунін, який так само проактивна частина суспільства. Є багато активістів, та? Але, ну, ви всі абсолютно різні, і ви різні маєте думки щодо от конкретно поставленого мною запитання. Тому що хтось говорить про те, що, наприклад, і
Президент, очевидно, чує, тому що почалися зміни в команді президента. Та вже немає Демченка, наприклад. Та от там Віталій Шабунін каже, треба йти далі, треба знімати Татарова, тому що він би там був зашкварений, помічений там, там, там і там. Та хтось каже, треба йти ще далі і знімати Єрмака, тому що і знову висувається купа претензій. Розумієте? Я до того, що ну знову ж таки, у нас війна, і у нас тривають отакі зміни. І, очевидно, у нас змінюється президент. Очевидно, він теж щось розуміє. У нас вже там змінений генеральний прокурор, у нас вже не той голова Служби безпеки України, та принаймні виконує його обов'язки вже інша людина. І у нас відбуваються такі, як на мене, це карколомні зміни, тому що вони відбуваються під час війни. Ось чому вони карколомні, ці зміни. Ну і дивіться, от я коли це я розмовляла з він давав перше інтерв'ю, генеральний прокурор, буквально позавчора виходить так, та. І вже на наступний день він почав змінювати голів керівників на місцях, в областях. Та? Тобто я його запитала, яким ви будете генеральним прокурором, чи якось так, і він сказав таку фразу, а ви побачите. І на наступний день, значить, понеслося. Та? Я до того, що постать Єрмака, вона взагалі дуже цікава, тому що по ньому луплять не тільки там проактивна частина суспільства, по ньому луплять ще й зі Сполучених Штатів Америки. А якщо ще врахувати от нещодавній Нью-Йорк Таймс, в якому з'явилася стаття про те, що є, як там було сказано, журналіст Томас Фрідман написав про глибоку недовіру Байдена до Зеленського. Якщо це все об'єднати, то виходить дуже така цікава картина. І ти сидиш і думаєш, тут є якийсь димок, чи був вогонь, та чи є димок від цього вогню? Тому що потім там і Кірбі, і Саліван почали говорити, що ні, немає, і почали засвідчувати глибоку повагу і розповідати, як Байден захоплюється лідерськими якостями президента Зеленського і так далі. А ну очевидно, суспільство сидить і розмірковує над тим, а що це було? Спокійніше до цього ставитися, тому що от буквально дуже коротко, нас зараз говорять про повномасштабне вторгнення, про повномасштабну війну, і розуміють цей термін як географічний. Ну, себто, що це відбувається на всій території України. А я, окрім цього, розумію це дещо інакше, так як це розуміють ну, ті, хто досліджує сучасні війни. І сучасні війни розглядаються як такі, що розгортаються в кількох просторах. Це земля, ну, суша, це вода і повітря. Але сучасні теоретики додають ще два простори. Це кіберпростір і інформаційний простір. І тому треба усвідомлювати, що в інформаційному просторі також Російська Федерація намагається досягнути певних цілей. І використовує для цього дуже багато інструментів. І у них вони, ці інструменти, є. Тому будь-яка інформація, яка оприлюднюється сьогодні в інформаційному просторі, причому як українському, так і глобальному, треба завжди аналізувати, які вона може наслідки мати, кому ці наслідки можуть бути вигідними. І коли ми починаємо це аналізувати, то деякі речі починають ставати на свої місця. Тобто я розумію, я не хочу сказати, що там всі ті персонажі, яких ви задали, не хочу зайвий раз згадувати прізвища, ну вони там дійсно якісь мають злі наміри. Вони досягають якихось своїх локальних інтересів. Можливо, навіть з ідеалістичних міркувань, не меркантильних, можливо, я не знаю. Але я просто знаю інше, що краще ворог доброго, да? Є така приказка. Є така історія про гусарля, якому татко подарував ножичка, да? І от йому здавалося, що лезо недостатньо гостре. Він його гострив, і все одно недостатньо гостре. Зрештою, він повністю сточив лезо. Так от, до чого це все веду? Що якщо ми будемо виходити з примату пошуку ідеального завжди, ну, да, то це іноді може нам зашкодити. А я виходжу з принципу, ну, знаєте, як японською мовою є такий термін, для «дай джобу десь». Типа достатньо, от типа нормально, да? Тобто людина спроможна виконувати ті функції, які на неї покладені. Так, вона їх виконує. Що мені ще від неї треба? Щоб вона була білою, пухнастою, грала на скрипці, танцювала вальс, писала вірші, я не знаю, там мала чорний пояс з карате, була чемпіоном світу з футболу.
мені це була вірним сім'янином, грубо кажучи, так? Це все мене не обходить. Чиновники, високопосадовці включно, це є людьми функціями. Ти виконуєш функцію або не виконуєш функцію. Все інше виноситься за дужки, особливо в умовах війни. В умовах війни є один єдиний критерій – ефективність. Все. Окей. Все інше виходить тоді, на другий план. І ті люди, які дивіться, чому важливо, щоб Валентин, чому важливо, щоб ви це... Це проблема його. Чому важливо, щоб ви це сказали, і чому важливо, щоб ви вели таку розмову з своїми аудиторіями, от з тією аудиторією, яка нас дивиться? Тому що, ну дивіться, мені здається, що ви політичні експерти і політтехнологи, ви як навігатори, ви все рівно направляєте та людей, ну, в якісь певні русла. Якщо це політологи і політтехнологи, яким я довіряю, та і до яких я ставлюся з повагою, то ці люди, вони, як правило, або ви, та якщо говорити так, ви, як правило, маєте коригувати поведінку людей, особливо такі тяжкі, як я кажу, темні часи. Та? Тому що це все працює на перемогу. І тому моє запитання, як до цього ставитися, та от до скандалів, які виникають, там прізвище Єрмак, не Єрмак, Спарц, не Спарц, але воно все рівно, знаєте, так в тріщини переходить, що називається, мислення суспільного. А під час війни сумніватися не можна, як на мене. Під час війни сумніватися означає знесилюватися. Чи я не права? Давайте я хочу посперечатися. Я бачу тут велику проблему. Ми згадували Петра Олексійовича. Одна із його вад була те, що він, а всі, хто його критикував, казав: ну не можна критикувати, не розхитувати човна. Пам'ятаєте план Шатуна? Так. Я стою зовсім на іншій історії. Я вважаю, що сила України, сила нашого супротиву в нашій волі, а воля дозволяє нам визначати, чи ефективно гетьман діє, чи неефективно. Якщо вже ми кажемо про функцію, то дійсно, я тут згоден, ми повинні вимагати ефективність. А чи є в Україні ця ефективність? За 30 років, на жаль, наш правлячий клас, і це стосується всіх шістьох команд, які приходили на Банкову, не показав, на жаль, цієї ефективності. Хтось щось робив більше, хтось менше. Дивіться, згадаємо країну до війни. Я особисто вважаю, перше, команда президента Зеленського не впоралася з економікою. Пан Гетьманцев, який займає там місце і наповняє бюджет, це людина, яку всі підприємці знають, як людина, яка не дає розвиватися українській економіці. Чи буде сильна країна, щоб перемогти ворога, в якій економіка не розвивається? Пан Гетьманцев досі формує думку президента. Більш того, нещодавно підприємці доволі спонтанно, як би хто не казав, я бачив цей процес, почали збирати підписи, щоб пана Гетьманцева звільнили. От як пана Татарова і всіх інших, до кого у суспільстві претензії, от підприємництво, яке є суттю нашої економіки, звільнити. Причому саме війна стала приводом, тому що якщо в мирний час можна якимось чином собі дозволяти уходити в тінь чи інше, а коли війна, всі розуміють, що війна від всіх вимагає скорочення штатів, скорочення зарплатні, скромного життя. Вибачте, а наш правлячий клас скоротив штати, він скоротив зарплатні, які отримують чиновники. Це повинен зробити президент, якщо він вважає, що йому нужна підтримка. Він отримав підтримку, але ще раз я кажу, вона може бути втрачена. І під час війни втратити підтримку – це вже дуже погано. Це не так, як втратити в мирний час, як Петро Олексійович втратив більш-менш мирний час, його замінили на іншого. Під час війни ти зобов'язаний мати підтримку суспільства. І всі ті вправи, домашні завдання, які ти до війни не доробив, з економікою біда, реально. Там Гетьманцев, Мілованович і всі інші. І велика кількість саме суспільства, підприємницького суспільства каже: дайте нам вільну економіку. Економіка військового часу вже не може бути корумпованою, коли її керують велика кількість от всього цього, всі ці касти чиновничі, да, які так і залишилися. Я просто вам кажу, от дивіться, начебто спочатку з перепугу відмінили мито, щоб ми могли ввести автомобілі. Так, звичайно, буде якийсь процент людей, які будуть цим користатися. Але я не зміг нормально ввести
той автомобіль, на який я збирав, тому що ті, хто возили, сказали, а ти знаєш, там на митниці, на західній митниці, у них війни немає. Такі ж корумповані ублюдки, вибачте мені, стоять, як і стояли весь цей час, і при всіх президентах. Тобто цю і суспільство не може сказати, не звертайте увагу на це. Саме війна вимагає звертати увагу. Саме під час війни ті реформи, які ви не могли зробити, імітували чи йшли не швидко, повинні бути зроблені дуже швидко, моментально. Тому що війна вимагає цього. Війна вимагає від нас значно більшої відповідальності. Якщо у людини є недовіра суспільства, він нелегітимний, а це Єрмак. От дивіться, стосовно Єрмака, я реально не знаю. Він агент Кремля, не агент Кремля. Я підозрюю, що президенту з ним зручно. Но якщо у нашого основного союзника, від якого залежить, чи буде у нас сучасна зброя, є недовіра до нього. Якщо у частини патріотичного суспільства є недовіра, то знаєте, що треба робити? Сам пан Єрмак, який каже, я за країну, каже, ну раз до мене є питання, я припиняю свої повноваження, відходжу, хай там буде людина, у якої немає. Це політика, і якщо ми кажемо про політичний процес, він так виглядає під час війни. Не можна нелегітимно займати постать і казати, та це там брешуть, не звертайте увагу. Це дуже може мати погані наслідки. Я зараз не кажу про провокаторів маленьких там, да? А будемо чесними. Пані Спарц, я правильно кажу, да, конгресмен? Пані Спарц. Спарц. Угу. Навіть не український депутат з скажімо так, з опозиції. Конгресмен США – це дуже впливова людина. Президент США не може ігнорувати будь-якого конгресмена США. Йому не можна сказати, сиди там собі спокійно. Він представляє велику кількість, скажімо так, того, що для американської демократії є святим – виборців. І якщо пані Спарц каже, є питання, причому вона задавала і Байдену, то на це треба реагувати. Тому це саме так. І, на жаль, ту домашню роботу, яку президент не зробив, Зеленський, пан Зеленський, до війни, треба швидко зараз виконувати, в дуже швидкому, а не казати все, війна мені тепер все простить, сидіть там, я тепер можу робити все, що завгодно. Оце мене зараз дуже хвилює. Все, що вимагало суспільство, і на все, що сподівалося суспільство, під час, коли обирали Зеленського, війна не тільки не відміняє, вона вимагає від нього це зробити швидко, доробити і не втрачати цю довіру, яку він отримав від суспільства. Бо що якщо він її втратить, воювати український народ, йому буде важче, перемога над ворогом буде даватися значно більш важчою, і не дай Бог у нас ще почнуться якісь незрозумілі процеси, які завжди бувають, коли під час війни люди перестають довіряти своїй владі. Угу. Можна? Якось у Конфуція учні спитали, чи правильною і гарною людиною є та людина, яку всі люблять у місті. Він сказав ні. Тоді вони спитали, чи можна вважати добропорядною людиною ту людину, яку всі у місті ненавидять. Він сказав ні, таку людину не можна вважати добропорядною. Тоді вони спитали, то яку ж людину треба вважати добропорядною? І Конфуцій відповів, добропорядною людиною треба вважати ту людину, яку люблять і поважають всі добропорядні люди у місті і ненавидять всі непорядні лиходії. До чого це все веду? Що знайти людину на будь-якій посаді, яка подобалася всім і яку всі поважали і любили, це ілюзія. Так це не працює. Наприклад, ви поставили якогось класного прокурора, керівника Служби безпеки, і він дійсно почав бомбити оцю мафію, яку ви згадували. Як ви думаєте, скільки забере часу для того, щоб розгорнути інформаційну кампанію з дискредитації такої людини? Та дуже швидко. Дуже швидко. І оскільки ми всі є люди, а не янголи, то про кожного з нас завжди можна знайти, що сказати. Тому я, наприклад, абсолютно спокійно ставлюся, бо я знаю, як працюють ці кампанії з дискредитації. І сам з цим стикався.
Просто, знаєте, цей прийом є мертвої чи дохлої сельодки. Знаєш, що просто кинули, а далі воно живе автономно, ну, в цьому житті. Ну, байдуже, відповідає дійсності, не відповідає дійсності, воно буде тебе супроводжувати. Пам'ятаєте фільм цей кримінальний талант? Як там одна дівчина говорить слідчому, а я напишу заяву, що ти мене зґвалтував. Він каже, так я ж тебе не чіпав. Так яка різниця? Потім слідство встановить, що ти мене не чіпав, а в особистій справі тебе назавжди залишиться, що ти притягався до відповідальності за підозрою зґвалтування. Ну так це працює, так. Да. Тобто це так працює. Ну тому, коли ми говоримо про цих всіх людей, ну і чомусь хтось виходить сприймати, що вони є зразковими, я не знаю, вмістилищами істини. А в мене є підстави сумніватися у щирості Спарц. Ну, я схильний думати, що вона переслідує свої інтереси. Якщо не меркантильні інтереси, то щонайменше політичні інтереси. Ну, да, і це питання внутрішньополітичної проблематики в Штатах. Я схильний думати, що це більше намагання дискредитувати своїх політичних опонентів, демократів і адміністрацію Байдена напередодні виборів. Ну, що в даному аспекті це вибрали просто як такий собі інструмент. Ну, да, тобто так це працює. Але я повторюся, що це все є на сьогоднішній день другорядне. Тому що, як каже, вже, я не знаю, Євангеліє, яке дуже люблю цитувати всі, що про дерево ми судимо за його плодами. Ну, тому про дерево Єрмака, якщо вже говорити, я суджу за результатами роботи комісії Єрмака Макфола. Ну, за рівень підтримки і довіри, да, до української влади, української держави, я суджу, знову ж таки, виходячи з ордену на той рівень підтримки, ну, матеріальний, да, вона матеріалізована в грошах і у військовій техніці, яку отримує Україна. І я, повірте мені, чомусь впевнений, що американські спецслужби достатньо поінформовані про всіх тих посадових осіб, з якими американська держава має тут справу. А всі ці, ну, вкиди, да, які можуть бути, я повторю, можуть бути. Да, тобто, ну, я як філософ, мене вчили в усьому сумніватися, все брати під сумнів. Тому я кажу, що чи може бути ця інформація якимось вкидом, якийсь хтось зробив для досягнення певних цілей? Може бути. Що мені треба зробити для того, щоб цю інформацію перевірити? Чи можу я її перевірити? Чи є у мене наявні інструменти? Чи в мене їх нема? І третє, а для чого мені це? Ну, цю інформацію перевіряють ті, кому це треба. Американські спецслужби, вони з цим працюють систематично. Така сама історія була, такий самий вкид був з українською зброєю. Чомусь, коли про Спарц говорять, забувають іншу токсичну заяву. Да, про зброю. Так це в який спосіб це Україна мала продавати зброю? Через територію європейських держав ми зерно ледь можемо вивезти, але зброю, мабуть, би ми без проблем, звичайно, вивозили. Да? Тобто це так працює. Але після того була заява, знову ж таки, і Пентагону, після того була заява НАТО, які сказали, що це все є рафінованою маячнею. Тому в мене зараз виникає запитання, я маю вірити Спарц? Ну, чи заявам адміністрації Байдена? Я маю вірити Спарц? Ну, чи заявам керівників НАТО і Пентагону? Ну, розумієте, тобто це питання віри і не віри. Я розумію, що у нас кожен вірить в те, що йому хочеться, те, що йому більш суголосно, яким його внутрішнім інтенціям. Але я повторюся, що в умовах війни та й взагалі в житті, ну, для мене важить результат. І на сьогоднішній день, ну, ті результати, які є, ну, вони безпосередньо свідчать про те, що рівень довіри, точніше так, рівень кооперації достатньо високий. А цей рівень кооперації свідчить про достатньо високий рівень довіри. Бо якщо б не було рівня довіри, то не було б рівня кооперації. А все інше, ну да, це є от цією, ну, політичною боротьбою. І щодо політичної боротьби, якщо дозволити, дуже коротко. Політична боротьба складається, політичний процес двох складових, щонайменше. Перше – це боротьба за владу і утримання влади. А другий процес – це функція державного управління або соціального управління, урядування. І висновок цього – вона ніколи не припиняється. Політичний процес в Україні зараз не припинився. Проблема полягає лише в тому, в якими інструментами він здійснюється. Да, це змінилося. Тобто ті процедури і інструменти, які мали місце, ну, в ординарному житті, зараз змінилися. Да. І тут треба просто розуміти, що да, повинна там опозиція бути. Повинна бути, це навіть не обговорюється. Так, суспільство повинно бути готовим критикувати владу. Бо влада повинна завжди бути готова чути критику суспільства.
бо це є те, що коригує поведінку влади. Але треба розуміти, що між критикою і поширенням відвертих деструктивних ідей і заяв, отакі, які я вже вище згадав, да? Про нібито розбіжності між військовим і політичним керівництвом, про нібито те, що там хтось когось там зрадив чи кинув, да? Про те, що там, коротше, хтось десь неправильно керує армією, наприклад. Це все є деструктивні абсолютно речі, які не мають нічого спільного з критикою чи політичним процесом. Це от є термін такий політиканство. Це є відверте політиканство. Якщо з цим політиканством ще дійсно можна було миритися в мирний час, так, коли там сиділи на телеканалах і розказували, коли в Україні закінчиться вугілля, та вже новий сезон почався, воно ніколи не закінчиться. Але розказували, розказували, будуть розказувати. Я собі уявляю, що зараз би ще продовжували розказувати про що завгодно. Наскільки це відповідає дійсності, все те, що нам розказують. І хто несе відповідальність за те, що воно кинуло собі в повітря і все, а хто відповідає за це? Людина відповідає за свої слова. В більшості випадків ні, абсолютно безвідповідальні. Але є і другий зворотній процес. Це влада. Влада також повинна взяти на себе певне самообмеження. Ну, тому що в умовах нинішньої війни, да, в умовах воєнного стану, безумовно, може виникнути величезна спокуса використати усі ці моменти для того, щоб досягати своїх власних якихось інтересів. Є така спокуса. І чи можемо ми якось цій спокусі зашкодити? Або якось, я не знаю, там, механізми стримування противаг, які посипалися в умовах війни? Ну, дуже сумнівно. Тобто, з одного боку, опозиція має взяти на себе певне самообмеження, добровільно відмовитися від використання певних інструментів для того, щоб боротися з владою. Але і влада повинна взяти на себе певне зобов'язання та самообмеження для того, щоб не зловживати. Ну, своїм становищем нинішнім і не використовувати це становище для того, щоб зловживати ним своїх інтересах. Ну, але чи можемо ми це якось регламентувати і прописати в законах? Ну, ні, проблематично. Ну, воно, крім того, що вже прописано, да? Тому тут все не так просто і не так, як видається людям. І на останок. Дуже непросто. Воно не просто говорить вам, а людям воно тим більше непросто. І хотілося б все ж таки, щоб, ну, такі, як ви пояснювали. Скажу, що у нас, у людей є уявлення, що є якесь суспільство, яке є біле, пухнасте, талановиті, працелюбні, співочі, порядні, чесні. І є якісь покидьки, які не є суспільством. Так от я хочу вам сказати, знаєте, колись теж сказав хтось на світанку ще християнства того ж самого, що церква складається з людей, які люди, така і церква. Тому ці всі, якщо ми бачимо якісь проблеми в українському суспільстві, то це проблеми з нами. Бо ми є тим матеріалом, з якого це суспільство складається. І якщо митники там збирають бабло, рубля, да? То ті, хто заводять, дає їм це бабло. І так само, як в військоматах. Якщо в військоматах хтось там щось зловживає, да? То треба розуміти, що є ті, хто дає за це бабло, чи ті, хто ховається від мобілізації, хто тікає з України. Валентин, це ви ж теж говорите про все ж таки. Валентин, ви теж ідеалізуєте. Суспільство може бути краще, ніж ми. Я хотіла сказати, що ви теж обмалювали такий ідеальний світ. Якщо хтось бере, то хтось дає. Я не терплю, але просто попит породжує пропозицію. Я пахова народця. Таке впечатлення, що Валентин працює на наш правлячий клас, скільки він існує. Це, знаєте, я скажу по аналогії. Я тут один час писав, бо в мене офіс в центрі Києва, і я писав про мафію евакуаторщиків, знаєте? Мафію евакуаторщиків. Тобто, от дивіться. Чиновники київської адміністрації створили конкретну схему заробляння шалених грошей. По-перше, вони створили декілька фірм, які повинні були евакувати автомобілі. Ну, знаєте, що є фірми, ви можете замовити евакуатор. І далі, замість штрафування людей, які неправильно паркуються, а в центрі 80% людей паркуються неправильно, тому що просто достатньої кількості парковок, де можна паркуватися за правилами, не вистачає. Ну і звичайно, почався такий період, роки два він дрився. Ну от заїжджають на вулицю і метуть всі машини. Причому, щоб ви розуміли, по правилам евакуації підлягають машини тільки у трьох випадках. Перший випадок, якщо машина створює аварійну ситуацію. По-другий випадок, якщо вона блокує виїзд, проїзд, щось блокує, що треба проїхати, а вона блокує.
І третій, коли дійсно її треба евакувати, тому що вона створює ну якусь загрозу, там горить, чи щось з нею відбувається, і таке інше. А тут фірми, які утворили київські чиновники, мили всіх, от заметали всіх. І я думаю, що ми багато. Конечно. І замість того, щоб вийти, заплатити штраф 500 гривень, мені здається, ну в такому розмірі, ти платив, якщо встигав за день, 2000 гривень. Причому 1500 гривень не йшли в міський бюджет. Це комерційний рента, яку ти платив за евакуацію і за перебування так, на майданчику. Це не в міський бюджет. І я висвітлював і показував, що, ну хлопці, це злочин. Так не можна робити. Більш того, ці самі машини, які переповнили центр евакуаційні, вони паркувалися де завгодно, для них правил не було. І більше писали, ТСН багато знімали таких випадків, так, було регулювання на них. Поліція їх накрила. А, ще б там була дуже дивна така новина, що одна із фірм заробила стільки грошей, що купила в Житомирській області кар'єр. Тобто фірма стала олігархом. Я це не знала. Була, і ми всі... Ну це реальна новина. Хто щасливий власник цієї фірми? Так, дивіться, їх знімали на іншому. Ну, а що робили чиновники? Вони ж не робили паркомісця, де ти паркувався би, да? Вони скорочували паркомісця, і коли люди вже почали, ну, важко було, вони їх спіймали на цьому. От стоїть вулиця, значить, ввечері ці хлопці знімають знаки, що неможливе паркування, заутро забивається вулиця, вони приїжджають, вішують знаки, і загрибають ці всі машини. Так от, серед коментаторів, коли про це писали, був такий коментар: а ви паркуйтесь по правилам. А чого ви це не по правилам паркуєтесь? От будете паркуватися по правилам, і ця мафія, ну, вже не буде так вас забирати. Знаєте, це така маніпуляція. Це підміна об'єкту. Ми кажемо про цей злочин. Це був злочин. Люди зробили злочинне угрупування, корупційну схему. Що таке корупція? Користуватися можливостями, яке дає влада, чиновники. І коментувати: а ти не паркуйся? Да, я інколи можу запаркуватися, але адекватна дія на це порушення. Мені виписують в Києві цифровим штраф, і я плачу. Але я не втрачаю цілий день розшукувати машину, причому там же вони нічого не повідомляли. Ти не бачиш машину, телефонуєш поліції, поліція телефонує їм і каже: це евакуатори, шукайте свою машину там, ти витрачаєш цілий день. І хлопці на одній машині в день заробляють 1500 гривень. Так от всі ці коментатори, які кажуть: а ви паркуйтесь правильно. Що так важко? Ну, по-перше, важко. В цій країні важко паркуватися. В європейському місті, коли я заїжджаю, величезна... величезна можливості. І тут теж. А ви не платіть хабарі. Спробуйте не платити хабаря. Де ти будеш? Проти цих всіх. І це все стосується. А ви самі такі погані? Ні. Я вам так скажу. Будь-яке суспільство, це вже соціологія чиста, складається з трьох прошарків людей. 45% людей готові бути законослухняними. Вони хочуть, щоб були справедливі, нормальні правила. І якщо в країні їх немає, вони тікають. У нас величезна імміграція була, ще без всякої війни. Якщо правила не зробили такі, які більш-менш справедливі і нормальні, а є отакі евакуаторщики, вони їдуть з країни, розуміючи, що не можуть зробити. Інше 45% людей – це люди, яким пофіг, вони пристосовуються. Так, будуть платити хабарі. Вони будуть вважати, тобто вони пристосуванці, це нормально. Люди не хочуть замирачитися. Якщо отакі правила гри, якщо політики такі, значить, ну, я теж буду з цими політиками. Якщо у нас працює тінь, я буду теж в тіні. І 10% людей – це люди, які грають взагалі не за правилами і не пристосовуються. Вони або їх ігнорують і стають криміналом, чи, скажімо так, кримінальним класом. Але або їх змінюють і кажуть: нас не влаштовують ці правила, в нас є достатньо енергії і можливості. От якщо ми вже кажемо про суспільство, то коли мені кажуть: народець поганий, він сам винуватий, це неправильно. Всі люди на планеті однакові. І от всі три касти, вони заходять. Питання у владі. Якщо ти створив систему, в якій треба все ж таки платити хабар, в яких у тебе є чиновники, які, вибачте, отримують 400 тисяч гривень, тоді, коли люди втрачають роботу, навіть під час війни.
які не розуміють, як створити безпечне середовище для людей, то це не народ винний, який там платить чи не платить. Бо 45% народу будуть пристосовуватися до будь-чого, навіть до концлагера пристосовуються. Це соціологія. І коли їх виправдовують, мені це не подобається, значить політики не буде і ніколи не буде. Ніяких реформ, і тоді політика не має сенсу. Політика для мене справжня – це створення безпечного, кращого середовища для існування інших людей, а не виправдання, що ідеальних немає, терпіть нас і все інше. Вибачте, я не хочу жити в країні, де є така ідеологія. Причому, я так скажу, Валентин, оце зараз, що ти сказав, казав Кучма, Янукович, всі вони казали це. Я з тих часів я був технологом, і я бачив, як це відбувалося. Ми не ідеальні, не треба критикувати нас, а ви самі винні. Ви ж нас обирали і таке інше. Навіть якщо я обирав когось, я маю право критикувати і казати, ти не виконуєш те, на що я сподівався, пішов вон. А війна ще вимагає від мене значно більшого відношення до цього. Тому що якщо мені зараз треба жити в країні, де дуже важко жити, а я хочу тут жити і залишатися, де мені треба брати зброю до рук, де мені треба своїх синів посилати на фронт і все таке інше. І якщо влада цього від мене вимагає, а як ти кажеш, там хтось ховається, а я взагалі вважаю, що будь-яка влада не має права, скажімо, розпоряджати своїм життям. Я б відпустив всіх людей, які вважають, що в країні з війною вони жити не можуть. Відпустив би всіх, хай їдуть куди завгодно. Ні, але отримати відповідний штамп в паспорт, і хай їдуть, нема питань. Ти сказав дуже важливу річ, вимагати ефективності. Я вимагаю ефективності від Зеленського, від Єрмака вимагаю ефективності. І я, на жаль, не бачу цієї ефективності навіть під час війни. Вони ефективно підготували нашу країну до війни? Чесно, ні. Бо я спілкуюся з армією, яка каже, не готували. Вони це зрозуміли тільки, що треба до війни готувати країну 24 лютого. Так, я задоволений, що вони не втекли і щось там роблять. Але, вибачте, ефективності такої, як треба сьогодні країни, немає. І вимагати цю ефективність повинні ми всі. І оці, ви поганий народець, вибачте, я не хочу це чути навіть під час війни. Вибачте за емоцію, Наталка. Я маю відреагувати, бо в мене також є емоції, бо це є свідома маніпуляція. Я не сказав, що поганий народець. Вибач. Я дам вам сказати, дайте мені, будь ласка, відповісти вам також. Люди є різні. З цих різних людей складається суспільство. Все. Далі. Я про це писав книжку ще в 2010 році. Да, там конфуціанти, даосісти, про корупцію і все інше. Чим вони відрізняються? Що нормальний керманич, коли бачить, да, от люди, грубо кажучи, протоптали десь стежку, правильно? От він побачив, що людям зручно там ходити. Він бере і кладе там асфальт. Ну, для того, щоб людям було зручніше ходити по цій стежці. Ну, а ви берете і ставите там, грубо кажучи, прокладаєте асфальт в іншому місці, а там, де люди протоптали стежку, ви поставили поліцейського. Ну, для того, щоб він там збирав данину. Безумовно, це є хибна практика. І з тим, ну, треба боротися. Тобто, да? Але треба, є певні соціальні практики, які вам дуже комфортні, класні, але вони можуть бути дуже не класні, не комфортні для інших. І коли ви приїжджаєте во Флоренцію, то там теж є великі проблеми з парковкою. Але ви не кидаєте там машину, де вам заманеться, бо вам там зручно її кинути. Бо її заберуть зразу ж, заберуть. І випишуть такий штраф, що ви будете думати, чи варто мені було її там ставити. Далі, в Нью-Йорку 75% мешканців не мають власних автівок. Тому що це дуже дорого. Ну, зокрема, дорого їхнє утримання, да? Паркування, де хочеш, не кинеш. Але це, знову ж таки, ми втрачаємо сутність у цих от окремостях. Тобто треба просто усвідомити, що нема правильних істин. Тобто політика – це не про істину. Політика – це про інтереси. Політика – це про компроміси. Те, що ви вважаєте правильним, може не відповідати тому, що я вважаю правильним. Але ми з вами живемо в одному суспільстві. Тому ми, відповідно, обираємо владу, да, яка або робить те, що я вважаю правильним, вона отримала мандат довіри від мене, або те, що ви робите правильним, вважаєте правильним, ви делегували їй повноваження.
А ви маєте зрозуміти, що да, так працює демократія, ваші права як меншості також повинні бути забезпечені. Але це не означає, що меншість буде нав'язувати свою волю більшості. Це один аспект. Другий аспект, а з чого ви взяли, ну я не безпосередньо не до вас звертаюся, а до подібних всіх цих людей, які вважають себе мірилом ефективності чи неефективності. Ну максимум, що ми можемо говорити, це мені здається, я думаю, на мій розсуд. Ну тому що в даному, я повторюся, політика це не про істину, політика це про опінію, да? Це про думку. Там, де виникає істина, це вже не політика. Да? Тобто там дійсно вже технократи, там нема місця політичним рішенням. Бо політичні рішення – це завжди про баланс інтересів. Це трошки інша історія. Тому, коли ви розказуєте про цих людей, то чомусь, коли вони потім виїжджають в Польщу, вони себе поводять там геть інакше. І в Італії вони поводять себе геть інакше. А в Україні вони собі чомусь вважають за можливим і за правильне поводити так, як їм заманеться. Бо тут він може собі це дозволити, я себе так поводити. Ну там він дуже популярно пояснює, що так не працює. Я в 2008 році, в 2008 брешу, в 2004 році, пам'ятаєте, коли стояли митники на Майдані, кричали «Контрабанді, стоп!» Я стояв, мені було смішно. Ну, тому що як тільки контрабанді будуть стоп, митники будуть першими, хто будуть незадоволеними і знесуть цю помаранчеву владу просто зразу, миттєво. Те саме стосується багатьох інших речей в цій країні. Тому давайте все-таки не спрощувати. Я розумію, що те, що ви говорите, дуже, мабуть, подобається нашим глядачам. Але, на превеликий жаль, соціальні системи так не працюють. І сказати про те, що я виправдовую панівний клас, ну це реально просто, я в шоці реально. Ну, я є взагалі-то класичним проти всіх. Да, я дуже незадоволений дуже багатьма речами. Але я знаю істину, просту, ну істину, да, якщо так в лапках можна сказати, якою нам вчили на факультеті. Перша теза. Проблема полягає в тому, що всі ідеали не можна втілити одночасно. Ну, або свобода, або рівність. Ну, це то відповідно треба знайти баланс між свободою і рівністю, да? Який називається соціальною справедливістю. І кожне суспільство це вирішує само для себе. Причому абсолютно спонтанно, да? Я казав цей один французький філософ, що нація це щоденний плебісцит. Тобто ми да, щоденно визначаємо, що ми вважаємо для себе прийнятним. Тобто я повторюся, що немає ідеалів, їх одночасно втілити не можна. І розказують, коли, що можна і одночасно, так це не працює. Просто не працює, бо так просто не може бути. Розказують, що це нібито нормально. І другий момент, знову ж таки, який походить від цього, чому ми також вчили на факультеті дуже багато років, що насправді все це змінюється. І ніхто не може претендувати на те, що його бачення є правильним. Пам'ятаєте, коли Поппер назвав Платона фашистом? Тому що у Платона були нібито філософи, яким відкрилася істина, а далі вони просто цю істину втілюють в життя. Так от істина нікому не відкривається в суспільстві. В суспільстві це все відбувається в результаті комунікації, в результаті зіткнення цих різноманітних опіній і в результаті намагання знайти якийсь компроміс і порозуміння. Дякую, Валентин. Комунікація є і зіткнення у нас є. Я зачепилася за, дивіться, дві оці фрази. Ми вже закінчуємо і, на жаль, ми дуже багато не встигли чого обговорити. Погане народяться, пішли геть. От Сергій сказав про політиків, яким в результаті людської люстрації, треба було сказати, пішли геть. Я поговорила з Євгеном Карасем, він зараз військовослужбовець Збройних сил України, і ми з ним говорили, а якою буде політика після перемоги. І я його спитала, а чи треба буде проводити люстрацію? Пам'ятаєте, як це було в 2014 році? Він каже, люстрація має відбуватися вже зараз, інакше важкувато буде перемагати, ну, щоб ми нічого не упустили. І от судячи з того, що ми з вами сьогодні проговорили, і як ми це говорили, а я дуже сильно ще тримаю себе в руках, ви можете собі дозволити, що називається, а я ні, то ну, пристрасті киплять, і киплять дуже багато таких дискусійних моментів, вони закипають, і їх треба обговорювати. І як на мене, я завжди картаю себе за те, що до війни ми не змогли попрацювати за вашою допомогою, політичних експертів, політичних технологів, з суспільством в багатьох напрямках.
І от дивіться, і зараз та ми не знаємо, чим закінчиться війна, але ми всі хочемо повернути назад наших людей і наші території, та і повернутися до кордонів 91-го року. І ви уявляєте, скільки у вас буде роботи з тими людьми, яких ми повернемо? І тому сага про поганий народець, та ну вона вже тут не проходить. Тому що нам треба з тим українським нашим народом треба буде працювати, і треба буде їм пояснювати, де їх обманули, куди ми йдемо, з ким ми йдемо, що держава Україна їм пропонує. Розумієте? А ми все рівно встрягаємо в ну та от сьогодні у нас свято закрили там, начебто, бетаферму Петра Олексійовича Порошенка, і ми про це ну достатньо уваги приділили цьому. Але таких свят більше не буде. Розумієте, і треба буде працювати над суспільством. Я про те, що ну у нас попереду такий айсберг, який називається так звані ЛДНР, які ми обов'язково заберемо, та і людей наших ми обов'язково повернемо. Але це люди будуть вже з таким ну достатньо складним складом. Я перепрошую за тавтологію розуму, та з достатньо складними людськими долями, і з нашого боку будуть дуже багато скалічених людей, і з того боку буде дуже багато скалічених людей і фізично, а ще гірше психічно, розумієте? І треба буде, ну от вам якусь концепцію, та а вона повинна бути злагодженою. Ви ж не повинні бути говорити ну в різні дуди, що називається. Ви повинні дати цим людям і взагалі всій Україні якусь злагоджену концепцію рухання. Правильно? Куди? З ким? Під якими гаслами? Навколо чого? З якою ідентичністю? З якою ідеєю? Розумієте? І в результаті, от ну, сьогоднішня розмова показала, що та, начебто тут ми одному радіємо, та, але з іншого боку у нас просто є ну, такі непереборні суперечки, непереборні погляди і абсолютно різні погляди. А ми повинні, ну, чи я помиляюся? Тому що ми вже закінчуємо, там у нас Ердоган з Путіним, Сергій, ви не про це читаєте, не про них, ні? Не зустрілися вони ще в Сачах, я перепрошую? Ні. Тому що я полюю за Ердоганом з Путіним, мені цікаво, хто кого принизить цього разу, у них там квест. От, і все ж таки, от сьогодні, я думала, зачеплюсь за бутоферму, та, а потім ми підемо думати про те, а як розвивати далі нашу перемогу, коли ми повернемо. Я, чесно кажучи, хотіла сьогодні поговорити про Донбас. І навіть тема була сьогодні, що Україна може запропонувати Донбасу, але ну ви так настільки цікаво зупинилися на оцих течіях бутоферми, наскільки, тому що це дуже руйнівна теж історія для суспільства, і абсолютно правильно, що ми над цим посиділи. І тому, от що Україна може запропонувати Донбасу, друзі, я пропоную залишити на домашнє завдання. І мені буде дуже прикро, якщо ми. Ну, це потрібно робити з суспільством, це потрібно обговорювати вже зараз. Вам не видається? Мені здається, що ми завжди там на крок, на два, на три запізнюємося. Я розумію, що... можна одну репліку буквально? Що насправді з паном Сергієм... Зараз Сергій почав, а ви не чуєте один одного. Зараз пан Сергій почав. Та, Сергій. Дивіться, я звичайно розумію, що це тема як мінімум на декілька годин про Донбас. Но я почав хоча б з того, щоб ми відмовилися від такої ілюзії під назвою «наші люди». Нема ніяких в світі наших людей. От чесно. Люди, вони самі собі належать. І їм визначати, де їм жити. А політики повинні, якщо достатньо багато людей, це повинно бути достатньо людей, щоб вона жила ефективно, створювати такі умови, щоб будь-які люди вважали себе нашими. А от якщо не вважають, то нічого з ними, крім того, що ти створиш, робити не можна. Я ж вам сказав, що я відпустив би навіть всіх українців, які сьогодні хочуть виїхати з країни. Тому що вони не вважають, що зараз вони наші. Толку їх від країни немає, а всі військові кажуть, що нам такі на фронті навіщо, скажімо так, тримати як в концтаборі людей, які вважають, що їм тут не місце. Тут повинні жити тільки ті люди, які вважають, що це їх країна. Вони хочуть
чи тут хочуть Україну захищати, а щоб таких людей було побільше, саме політики повинні створити такі умови, коли я кажу, так, мені подобається, як ці країни керують, мені подобається, що тут можна заробляти гроші, що не пан гетьман це визначає, що мені робити. І Сергій, так що з цього приводу? Ну дивіться, ми ж все рівно йдемо, в Україні є мета. Повернути людей і території. І з того, що вони будуть казати, ми не люди цієї України, і нам вона не подобається, та? Ну, це не... так що, запропонувати цим людям виїхати? Дивіться, зараз був класний ефір мого товариша, пан Сазонов, це теж наш колега, який був політтехнологом, він зараз на фронті конкретно воює, на передовій. З цього приводу він каже, дуже просту річ, що людей наших, в тому ж Лисичанську, не залишилось. Розуміло, це його. Дивіться, я розмовляла позавчора з Поверознюком. Знаєте, це фермер, який фермерське, як це називається, господарство П'ятихатське. Та? І він каже: якщо на Херсонщині наших зустрічають з хлібом сіллю в кожному селі, каже, то там нас ненавидять. У мене питання. От ми зараз зачепилися все рівно, та? І ми все рівно, ми просиділи достатньо багато на інших темах, але зараз ми зачепимося конкретно. А я все-таки пропоную посидіти і, знаєте, щоб нас ще більша аудиторія подивилася і послухала. Я пропоную обговорити це на національному марафоні і дайте мені, будь ласка, такий мандат заявити цю тему на національний марафон, щоб ми посиділи в прямому ефірі в багатомільйонній аудиторії про це проговорили. Да? Ну, так, хороша ідея. А можна ще буквально одну фразу? Так. Насправді ми з паном Сергієм прекрасно порозумілися і дійшли в згоди по всіх пунктах, тому що ніхто ж не буде сперечатися з тим, що деякі соціальні практики, які мають місце в Україні, є поганими. І їх треба безумовно викорінювати разом з тими соціальними силами, які намагаються їх всіляко зберігати. Тобто це навіть не обговорюється. Питання полягає в тому, які інструменти це використовувати. Я говорив про це ще в 2014 році, що якщо є якась соціальна проблема, яку не можна вирішити в правовий спосіб, легально в правовому полі, вона буде неминуче вирішуватися в нелегальний спосіб, але легітимним, поза правовим полем. Тобто це очевидні речі, тобто це постулати політологічної науки, якщо так можна сказати. Тому, да, ніхто не буде миритися з цими всіма практиками. І ніхто не говорить про те, що народець поганий. Це не треба пересмикувати, це мене реально обурює. Я сказав лише про те, що влада є плоттю від плоті і кров'ю від крові народу. Тобто і не треба протиставляти, що є вони і є ми. Бо ми завжди звикли говорити вони, а де ми в цей час були, а ми хто тут? Тобто, чому ми намагаємося перекваліфікувати себе від співучасників злочину на суддів чи на прокурорів? У кожного є свій внесок в те, якою ми побудували свою країну. Бо злочин не може бути не тільки діяльність, бездіяльність також може бути злочинною. І те, що дехто не усвідомлює, що в його вибори, да, також вносили певний внесок в те, що відбувається з нашою країною. Вони ж так не думають. Вони не усвідомлюють наслідків відтермінованих в часі. Я так голосував це там 10 років тому, я не зовсім усвідомлюю, що наслідки тільки сьогодні прийшли. Тому не відстежую причини наслідкові зв'язки, а вони є насправді. Тому я хочу лише сказати про те, що концепція демократії, вона побудована на концепції відповідального громадянина. І не можна побудувати нормальну демократію в умовах безвідповідальних виборів. Я не хочу сказати, що там погані чи добре, хочу сказати про те, що ми всі сукупно, і кожен окремо повинні працювати над тим, щоб допомагати нашим громадянам ставати відповідальними. Але відповідальними і ми маємо бути так само, та, усвідомлювати, чим наше слово може відгукнутися в серцях інших людей. Ну, а на превеликий жаль, я казав Парето, пам'ятаєте ця фраза, що науковець – це той, хто любить істину більше, ніж вигоду. Ну, але чимало моїх колег, люблять вигоду більше, ніж істину. Таке що я можу там зробити? Ми не розуміємо, що ми причетні до всього того, що відбувається в нашій державі. Що ми впливаємо на громадську думку, на результати виборів.
на діяльність Ну, так тих політичних сил, давайте вплинемо. щоб Дивіться, тому що ну, щоб ми ну, зараз не більше розкидалися на поєднання. атоми, розумієте? У нас ну попереду ми пливемо на айсберг, як мені здається, і ми абсолютно, вибачте, ніфіга не думаємо, а точніше думаємо сраками, що знаєте, нас може оминути. Ні, ніфіга може не оминути. Може бути такий Титанік, що знаєте, і живий завідують мертвим, та як це колись казали. Так от давайте все-таки зосередимося на поверненні на ЛДНР Так, ви наступного праві на разу, окей? 100%. Ви праві на 100%. Я на четвертий день війни почав говорити про те, що нам вже треба думати про те, а що буде після війни. Ну, як буде організоване суспільство, да? Як буде взаємини відбуватися між різними людьми, між різними державами. Да? Що буде, зрештою, коли ми набудемо членство в Європейській солідарності, в Європейському Союзі. Ну, чи готові ми прийняти всі їхні правила? Про це зараз не говорять, а ви праві. Це айсберг, ну, з яким ми неминуче стикнемося. І якщо ми не готові все це прийняти і концептуально осмислити, якось підготувати і себе, і суспільство, то я думаю, що для багатьох це може бути ну, шок новизни, да, це термін є такий, шок від новизни. 100%, друзі. Давайте тоді. Окей, спасибі вам величезне за цю розмову. І ми тоді зустрічаємося в цьому ж складі, але вже за круглим столом загальнонаціонального телемарафону незабаром. Добре? Так. Все. Дякую, пане Сергію, дякую, пане Валентине, дякую вам. Дякую. Ну, ми достатньо довгенько посиділи. Спасибі, щасливо, пока. Щасливо. Пока. Сергій Гайдай, політехнолог, Валентин Гладких, політичний експерт. Давайте подякуємо їм за цю тривалу розмову. Ну, щоб ви зрозуміли, це не оперативна розмова. І з такими людьми швидко, що називається, не проговориш. Тим більше теми, на які ми вийшли, вони достатньо глибокі. Та? По верхах, звичайно, ми б могли, що називається так, прогнати. Але, ну, бачите, все рівно... Коли виходиш на глибоку тему, тут, що називається, треба посидіти, поміркувати, і так на красних словцях швидко не пробіжиш. Тому давайте готуватися до ще більш глибоких розмов. І якщо у вас є якісь пропозиції або побажання нам в цій темі, яку ми озвучили вже наприкінці, а саме повернення наших людей і наших територій, пан Сергій мені зробить знову зауваження, що наших не лишилося, але я все ж таки от продовжую наполягати і вірити про повернення територій, які зараз належать так званій ЛДНР, та окупованих територій, тих людей. Одним словом, ваші побажання, ваші думки, все, що ви, можливо, думали, міркували на цю тему, я буду вдячна, якщо ви опишете це в коментарях, почитаю під час наступного ефіру і вже під час нацмарафону так само можу озвучити найглибші і концептуальніші такі ваші міркування. І в пана Сергія, і в пана Валентина є Фейсбук-сторінки, і є Інстаграм, і ви можете туди заходити, тому що ну, вони ведуть, так би мовити, свою паству. І очевидно, їх і надихають, і не дають їм можливості зірватися під час цієї війни. З такими людьми переживати складні і темні часи набагато легше. Тому приєднуйтеся, поглядайте на їхні ФБ-сторінки, на їхні ресурси. Я закликаю підписуватися на канал Наталії Мусейчук, закликаю ставити вподобайки. Я дуже вам вдячна за вашу підтримку. І ставте дзвіночки все ж таки. Ви будете бачити, коли виходить відео, вам не треба буде їх шукати в YouTube, а буде підкидати вам YouTube одразу пропозицію подивитися і зайти на канал Наталії Мусейчук і глянути, що ж там сьогодні, які гості. Дякую, бережіть себе і Україну.